Вони далі під час розмови з президентом це надання охорони Юрію Шухевичу. Юрій Шухевич написав заяву про те, що йому необхідна охорона, і ця заява його була задоволена. Ось заява Юрія Шухевича про надання йому охорони, йому і його сім'ї. Я ще раз хочу заявити про те, що вчора була спроба використати мого колегу, шановного колегу, паразитувати на його патріотичних почуттях Юрія Шухевича для того, щоб використати його в брудній політичній грі, яку вчора проводили Медведчук і пані Тимошенко. Коли вони підсунули Шухевичу матеріали, з якими він мав вийти на трибуну, проголосити їх, і після цього ми підозрюємо, що і Шухевичу могло б статись найгірше. Саме тому, зважаючи на загрози його життю, що Шухевич став об'єктом кремлівських маніпуляцій, кремлівської спецоперації, внаслідок якої Шухевича хотіли зробити сакральною жертвою, ми звернулися з вимогою надати йому охорону. Ця охорона йому надана. Сьогодні Юрій Шухевич перебуває під охороною спецпідрозділу Служби безпеки України. І я сподіваюся, що поки буде проведено розслідування, поки буде підтверджена чи спростована інформація про наявні загрози життю Шухевича, поки будуть усунуті ці загрози, ця охорона буде перебувати біля Шухевича. Тому що, я ще раз наголошую, Шухевич міг стати втемною, у чому найбільший цинізм цієї провокації полягав, що діда заслужено, героя України, політв'язня, використовували втемною в кремлівській операції для того, щоб зірвати Україну зсередини. І слава Богу, що нам вдалося зупинити цю спецоперацію. І тепер я вимагаю від спецслужб, від президента Порошенка притягнути до відповідальності Медведчука як організатора цієї спецоперації. А також я вимагаю відповіді від пані Тимошенко, чому вона разом з Медведчуком намагалась використати нашого депутата для своєї спецоперації. Якщо Тимошенко хоче оголосити про імпічмент Порошенку, як це було запропоновано Шухевичу, то лідер мав би вийти і оголосити сам, а не ховатися чужими руками загрібати жар. Саме тому я хочу зараз зробити заяву. Року народні депутати України Ляшко, Вовк, Скуратовський, Лозовий, Купрієнко, Мосійчук зареєстрували проект закону про спеціальну тимчасову слідчу комісію Верховної Ради України з розслідування справи про усунення президента України з поста в порядку імпічмента. Законопроект, який ми зареєстрували, про усунення президента з поста в порядку імпічмента зареєстрували 1,5 роки тому. Ми вважаємо, що сьогодні цей законопроект не втратив актуальності. Ми вважаємо, що найкращим повагою до громадян, до учасників Революції Гідності, до тих, хто був на Майдані, буде, коли парламент прийме цей законопроект. Президент не може бути особою безконтрольною і особою, яку не можна притягнути до відповідальності. Саме тому 1,5 роки тому ми зареєстрували законопроект, який дає можливість в законний спосіб провести процедуру імпічмента безвідносно до прізвища президента. Чи це президент Порошенко, чи це наступний президент Ляшко, чи після мене інший президент, якщо буде. Будь-який президент має відповідати за свої дії. Якщо він чиняє корупційні злочини, якщо він чиняє державну зраду, якщо він працює проти людей, він має відповідати. Тому ми вимагаємо від парламенту напередодні революції, 3-ї річниці Революції Гідності, прийняти закон про імпічмент президента України, яким передбачити процедуру імпічменту, тимчасові слідчі комісії, тимчасового прокурора, тимчасового слідчого з питань процедури імпічменту президента України. Я, як лідер політичної сили, не ховаючись ні в кого за спиною, не використовуючи нікого в підлу і в темну, як це було вчора за участю Тимошенко і Медведчука зроблено, я прямо і відверто говорю, Україні треба закон про імпічмент президента, президент має бути підконтрольний,
і повинні бути передбачені законом механізми притягнення президента до кримінальної відповідальності. Як лідер радикальної партії, я вимагаю від парламенту прийняти цей закон. Це одна із вимог Революції Гідності, яка навіть через 3 роки після революції досі не реалізована. Закону про імпічмент президента немає. Регіоналівська банда, домовившись із владою, сидить тут. Бойко, вони розказують, що не можуть посадити Бойка, бо нема доказів по вишках Бойка. А насправді вигадують, тому що вони не садять Бойка з однієї причини, тому що Бойко домовився з нинішньою владою. От з якими результатами ми зустрічаємо 3-ю річницю Революції Гідності. Відповідальність за це хто? Президент України Петро Порошенко, нинішня парламентська більшість і уряд. Вони відповідальні за те, що сьогодні 95% українців бідні, нещасні, голодні, холодні, за те, що люди не можуть заплатити за тарифи, за те, що в людей немає роботи. Це їхня відповідальність. Для того, щоб ми могли притягнути їх до відповідальності, радикальна партія вимагає прийняття в законі, в парламенті закону про імпічмент президента України. А про замах на Шухевича звідки вам відомо? З надійних джерел ми отримали інформацію. Можете розкрити джерела? Можете? Дівчинка моя, джерела не розкривають, інакше хто ж тобі довірятиме, якщо ти розкриваєш свої джерела. Ми передали всю інформацію правоохоронним органам і чекаємо від них розслідування. Я розумію, останній момент фактично, так, дізналися, отримали цю інформацію? Так, для мене те, що вчора відбувалося, що наш шановний колега Юрій Шухевич став об'єктом спецоперації, маніпуляцій, пані Тимошенко і кума Путіна Медведчука, для нас була повна несподіванка. Ми вимагаємо притягнення Медведчука до відповідальності за зраду України, усунення його з переговорного процесу від імені України в Мінську. Ми вимагаємо від пані Тимошенко так само відповідальності. Вона має сказати, чому вона разом із Медведчуком, об'єднавшись, намагалась використати нашого депутата. Якщо Юля хоче перемогти і чогось добитися в цій країні, вона має об'єднуватися не з Медведчуком, а з Ляшком. І працювати не на Кремль, а працювати на українців. Всі, хто проти Ляшка, всі програють. Всі, хто з Ляшком, всі виграють. Тимошенко злегала з Медведчуком, програла. Якби об'єднала з Ляшком, виграла б. Пане Олеже, була б у мене віце-прем'єром з питань ЖКХ. Наводила порядок каналізації в тарифах. Вона в цьому спеціаліст. Пане Олеже, а чому сам Юрій Шухевич не коментує цю ситуацію? Здається дивним, що просто всі коментують, а він нічого не каже пресі. Це спільне рішення нашої фракції пана Шухевича. Ми вирішили, що треба, по-перше, забезпечити всі можливості для охорони пана Шухевича, а по-друге, розібратися детально в ситуації. Тому що нашого шановного колегу було використано просто втемною. І це недостойно і непорядно. Розумієте, в чому найбільший цинізм? Ти хочеш щось сказати? Я Юлі вчора кажу, Юля, ти хочеш імпічменту Порошенка, вийди, скажи про це. Чо ти діда старо пхаєш і стоїш за його спиною, і його руками жар хочеш загрібати. Якщо ти лідер, якщо ти за імпічмент Порошенка, якщо він, як ти кажеш, на 5 імпічментів заробив, то вийди, про це скажи. Так, як я це роблю, так, як інші роблять. А вона хитра лисичка, чужими руками, жар позагрібати, а потім у біла пухнаста вийде, вушками помахає. Я тут така найбільша захисниця. Ця захисниця трохи облізла, вона вже не біла і не пухнаста. А особливо, коли людей старшого віку використовувати в цинічних отаких іграх, тим більше, коли в результаті цієї гри могло бути вбивство Шухевича. Тимошенко точно усвідомлювала, з ким вона має справу. Я думаю, що вона знає, що Медведчук – це кум Путіна. І що Медведчук представляє інтереси Кремля. І що якщо вони втягнули у цю брудну гру нашого депутата Шухевича, то результатом цієї брудної гри могло бути його вбивство. І відповідальність за це мають нести ті, хто втягував його в цю брудну гру. Дякую.